Миколаївщина з надією. Під таким гаслом представники обласної організації «Батьківщина» та її молодіжного крила провели мітинг на підтримку Надії Савченко. Активні жителі Миколаєва вийшли на пікет, щоб підтримати українську льотчицю, яка тривалий час перебуває за ґратами в Росії. Таким чином, городяни намагаються звернути увагу влади та президента до наших бранців, яких ув'язнила держава-агресор. Це нас обурює, і ми сьогодні виходимо для того, щоб звернутися до депутатів і запитати їм, чи солодко їм їсться, чи гарно їм спиться тоді, коли наші громадяни, такі патріоти, знаходяться в застінках путінського режиму. Надія Савченко на знак протесту відмовляється від їжі вже 37 днів. На даний час бранка схудла на 15 кілограмів, і це загрожує її здоров'ю. Мы сейчас празднуем это праздники, мы отдыхаем, да. Но мы должны помнить, что все-таки она голодает. А она, в принципе, ну, немного старше моего возраста. И мы должны помнить, ценить это. И благодаря ей Украина может гордиться нашими женщинами. Поэтому я считаю, что эту акцию мы должны были провести. Попри дощ, чимало миколаївців прийшло морально підтримати Надію Савченко та висловити своє захоплення її мужністю. Ми підтримуємо и надежды, и поддерживаем вообще нашу борьбу, нашего государства против внешней агрессии. Мне кажется, политики в курсе всего происходящего, но с одной стороны, у них есть и другие заботы, а с другой стороны, недостаточно рычагов давления на путинский режим. Имя ее символизирует и надежду нашего государства на то, что мы победим, потому что правда за нами. И я считаю, что я должна была, ну, как бы, исполнить свой гражданский долг и прийти и поддержать. 26 січня подібні акції відбудуться по всій Україні і в 15 великих містах Європи. Катерина Лисюк, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.